Понад 15 потерпілих селян від дерибану землі зустріли знімальну групу біля сілецької сільради. Ділянка отримана приблизно десь 91-92 роки. Ми робили туди ще в колгози, колгоз існував, ми робили в колгозі. От то нам, бо в мене лише 7 сотин разом з хатою. Якщо від мене ту землю заберуть, в мене залишиться хлів і хата, більше нічого. У мене, наприклад, 5 дітей, ми живемо з землі. Фактично ми живемо. Якщо заберуть у нас у ті соти, з чого ми будемо жити? Зарплата, яка тепер зарплата у нас? Чого кусь чужіся мають на нас наживати? Виявилося, земельні ділянки люди не приватизували. Кажуть, не мали можливості, тому що дорого. Як ото виходить у нашій державі? Що за безпорядки тоді такі насчет земельного дерибану? Акт приватизації, воно, по першому питанню, воно дуже дорого стоїть, і людині не виходить приватизувати цю землю. Я коли почув, що від мене забирають землю, яку я 33 роки хуснув, там у мене кукурудза, картопля, пасло, і ще коло мене там дві ділянки, я чую, забрали, з Нигрьова, з других сіл, хто приватизував землю? Ніхто. Нам довели сільська рада, то ми їх хуснували. Тамтешні б'ють на сполох, адже їх ділянки, які обробляють, платять за користування уже понад 25 років, виявляються приватизовані людьми, які не проживають у їхньому населеному пункті. Обурюються, що маючи першочергове право на приватизацію ділянки, їм не надали ним скористатися. Знайшлися серед місцевих і такі, які хотіли приватизувати земельну ділянку. Яким чином вони ту землю дали погодження на неї, якщо від сільської ради було написано відмови, що та земля не є вільною і не мали вони право її дати погодження другим власникам. Я лично подав заяву на приватизацію. Поки пішов процес досить таки довгий з приватизацією, він іде, але поки ми оформили всі документи, оказується, що в нас тих ділянок вже зараз немає. Сільський голова так само знає про проблеми. Навіть показує на карті сайту Держгеокадастру, які ділянки вже приватизовані не місцевими. В лютому, березні місяці почався, я би так сказав, грубо дерибан земельних ділянок. Що саме обідно, що наші жителі, які отримали земельні ділянки у 1991 році в приватну власність під ОСГ, яким було доведено до 50 сотин. Я можу показати, їх дуже чітко видно в кадастровій карті, і видно, як земельні ділянки цих 15 людей, від яких забрали в цьому році землю. Оформилася земля, 4,4 гектара землі, оформилася на трьох власників. Показав сільський голова і ряд документів, серед яких звернення громадян, рішення сільради про відмову надання дозволів на розроблення документації для приватизації земельних ділянок. Очільник села каже, земельні ділянки забрали без погодження сільської ради. В цьому році у нас вже виділено за межами населеного пункту більше 16 гектарів землі. Без погодження сільської ради. Навіть нас до уваги не беруть цей рік. Пан Цогла дає, наш Іршавський начальник управління Держземкадастру, дає погодження, що дані земельні ділянки є вільні. Пан Цогла працював у нашому радгоспі ще у 90-х роках, де був присутній і чітко знав, що ці земельні ділянки виділені нашим жителям села Сільця. Аби з'ясувати причини, звертаємося до начальника районного управління Держгеокадастру Володимира Цогли. Документаль я вам не даю. Можете офіційно заявити. Голова районної ради каже, зробити нічого не можуть. Держкомзем області про ці всі нюанси знав, тому що неодноразово був інформований головою сільської ради Кузьмом Віктором Юрійовичем. Але разом з тим, землі роздаються. Але думаю, що ті всі рішення, які вже сьогодні видані на руки, і люди, які там використовували, позбавлені права сьогодні використовувати ту землю законно, навряд ли будуть скасовані, хіба що в судовому порядку. На нараді, яка відбулася минулого тижня у Іршавській РДА, сільські голови обурювалися дерибаном земель у районі. Виділення земельних ділянок за межами населеного пункту, що ви даєте без погодження і на ті заперечення, які я вам лічно надсилав, що дані земельні ділянки переведені з сільської пасло, а ви їх виділяєте. Буквально за 4 місяці виділено більше 10 гектарів землі. Приймаємо накази головне управління на підставі інформації, яке нам надається територіальним органам Держгеокадастру. Якщо там немає права власності у громадян зареєстрованого, відповідно ці землі рахуються як землі запасу. Якщо ви хочете убезпечити себе від того, щоб ці землі були, наприклад, громадяни звернулися, отримали безоплатну власність, оформляйте їх під пасовище, комунальні підприємства, або розробляйте генплан на ці земельні ділянки, або
просто клопочіть про включення цих земельних ділянок в межі населеного пункту. Є й інші нюанси корупційних схем, пов'язаних із земельними ділянками. Це є землями державної власності, розпорядником відповідно є головне управління Держгеокадастру. Виявляється, якщо навіть сільська рада і надає відмову, то чиновники Держгеокадастру до уваги її не беруть. Лист сільської ради, якщо він обґрунтований, як передбачено земельним кодексом, ми не можемо брати за основу. Ні суд не бере за основу, і така от наразі ситуація. Що цікаво, пан Хранюк, який наразі завідує юридичним сектором Держгеокадастру, саме на початку цього року і виконував обов'язки керівника Держгеокадастру. Від займаної посади його усунули після ряду земельних скандалів. Йшлося в тому числі і про незаконну роздачу земель. І повертаючись до законодавства, багато хто не знає, що згідно Конституції та Земельного кодексу України, кожен громадянин України має право приватизувати 6 земельних ділянок різного цільового призначення для ведення власного сільського господарства, садівництва, будівництва та обслуговування житлового будинку, для індивідуального дачного будівництва, для будівництва гаражу та фермерського господарства. Причому законом не обумовлена необхідність отримання земельної ділянки за місцем проживання. Тому отримати свою ділянку землі можна в будь-якій області України, чим і скористалися при приватизації сілецьких земель. Змінити рішення можна лише у судовому порядку. Чому вони повинні звертатися через суд? Скажіть мені, будь ласка. 30 років вони, власники земельних ділянок, вони платили гроші за ці земельні ділянки, щорічно оплачували їх. І ви дали другому, чужому чоловіку з інших сіл даже. Білки, Негрово. Навіть ці власники не знають, що де ця земельна ділянка знаходиться, на яких тепер оформлені земельні ділянки. Ми будемо звертати у правоохоронні органи, бо то є як такова кража. Так, да, вона є в особо крупних розмірах. Я хочу, щоб то наказали люди за то, як то можна взяти чи землю. Люди ж то обробляють більше як 30 років.